пасіка, другим виданням, може і навіть третім, вже на російській мові, російською мовою видана. Чому? Тому що, по-перше, тут серед продуктів бджільництва поступово це було у наших виданнях уже з 70-го року, 80-го, і довідник, і підручник бджільництва, де мені доводилось брати участь, і інші. Уже оцей розділ продукти бджільництва став 2 плюс 4 додаткові. Уже пішли так звані додаткові продукти бджільництва. Це вже стало 6. Далі ще 2 додається. Стало 8. А ось останні роки накопичились знання. Це вже плід всіх, хто працює в галузі вивчення продуктів, особливо коли підключились біологи і фармацевти, фармакологи, до вивчення лікувальних властивостей продуктів бджільництва. І тоді вже і 9-ю строчкою воскова міль. Воскова міль пасічникам відома. З нею боремось, щоб не шкодила вона, не псувала стільників. Це відома сторона. Але зараз пасічники приступають до розведення моні спеціально в окремих, так сказати, умовах, щоб не наплодити її собі на шкоду. І личинки молі являють собою концентрат з надзвичайно цінними речовинами, що потрібні людині. Зараз є вже досить ґрунтовні знання, є підстави для того, щоб рекомендувати у процесах лікування. І ось останні мої спілкування із академіком Тихоновим, котрий працює у Харкові, і він є спеціалістом в галузі апітерапії, але саме в частині розробки препаратів. Це технологія лікарських засобів в його арсеналі. Він на сьогоднішній день, оскільки долучився в фармакологічному університеті до саме розробки на основі сировини з пасік, він і працює над продуктами з воскової молі. На одному прополісі у нього понад 25 офіційно затверджених, ним розроблених, його школою, його кафедрою, препаратів на основі прополісу. А вже є досить цікаві дані щодо фракцій, які він вибирає із квіткового пилку, і в тим числі далі кроки до вивчення воскової молі, то це вже свідчить про те, що ми маємо справу, і повірте, що ви будете задоволені тим, що у кого є пасіки, ви розширите їх використання у різних напрямах, і можете сподіватись на те, що хто ще тільки на початку цього всього матимете успіх, тому що в економічному відношенні зараз виходить так. Якщо, наприклад, в якихось місцевих умовах не так багато ресурсів нектару, щоб забезпечити високий медозбір, а рахувати в пасічному господарстві, якщо так працювати, щоб і копійка якась була, то тут що ж можна взяти? Який є прибуток? Що виторгуєш? За мед – це одна частина, але є пасічники зрідка, які виявили можливості успішно діяти
і чоловік разом з дружиною працюють виключно в арсеналі використання біологічно активних продуктів. Мед принесли бджоли, слава Богу, є щось. Ну, спеціальних заходів на збільшення медозбору не застосовують, а йдуть через додаткові продукти, і оце використання їх і реалізація в вигляді чи то добавок до харчування нашого, чи беруть як сировину на виготовлення лікарських засобів для профілактики, перш за все, тому що лікувальна справа – це вже справа фахівців медицини, а пасічник тільки дає сировину. Отже, зараз уже в цьому є успіх, і деякі просто прийшли на одержання корисних від пчели продуктів. Але це все пасічникування, воно ґрунтується на тому, які в цілому системи можуть бути застосовані для одержання продукції. Найперше, для успішного ведення має значення вибір вуликів. Вуликів багато. Це окрема тема, ви з цим матимете можливість знайомитись. Сьогодні я хотів би вилучити з цього матеріалу і подати вам деяку інформацію про те, що із усіх вуликів, що мають поширення в Україні, є той вулик, хто має бджіл і утримуєте, що вулик називається вулик-лежак стандартний на 20 рамок. Рамка ця від першого розробника Дадана, а потім ще один Блат з двома Т, бо деколи пропускають, то то інше значення має. І таким чином ці двоє розробників дали вулик, що мав у своєму, так сказати, форматі 12 рамок. 12 рамок. І надставочка у вигляді такого, як кажуть, магазина надставка для одержання меду. Вона з Європи, ця система пішла. І коли пасічникування розвивалося уже на початку століття 20-го, трохи далі, уже після революції, коли і оця школа вже пасічникування була училищем, боярський технікум перед війною це вже був. І тут є цікавість у тому, що подивитися, як він виник, чим він привабив пасічників, що зайняв, за підрахунками одного з наших фахівців, що був управлінні бджільництва української держави, і це є Мегедь Олексій Гаврилович. Він закінчив теж цей боярський технікум раніше трохи і працював у управлінні головним спеціалістом і заступником начальника управління довгий час. Вулик цей, за його даними, коли він аналізував по всій Україні, в певні часи, десь там от під 90-ті роки, після утворення незалежної держави, вулик цей мав поширення і займав 60% з усіх вуликів в Україні. Ми про нього трішки поговоримо. Тут на оцій картинці рамка ліворуч, куточок вгорі. Це та рамка, що є основою вулика Дадана Блата. Нижча рамка – це вулики багатокорпусні, які в Сполучених Штатах Америки, вони були, як називають тепер, і ми взяли теж цей вулик на озброєння, він, по суті, друге місце займає після лежаків. Вулики багатокорпусні, з рамкою
ширина та ж сама 435, а вгору вона 230, на відміну від першої, де 300 мм. Довгий час, на початку століття, у нас вже входили винаходи різних інших пасічників, і ці пасічники все ж таки любили були не вертикального типу, який зайняв домінуюче становище в американському бджільництві і врешті-решт дав можливість застосувати таку прогресивну технологію, щоб операції з рамками ми минули і брали в догляді за бджолами, в одержанні меду, цілі корпуси, але полегшені. Тому були такі надставки, як он внизу, до цієї ж рамки 435 на 300, пів рамки, верхньої це половинка, 145 у висоту, дві їх надставочки дорівнювали так само одній рамці, розміру однієї рамки. І отакі вулики, якщо ми повернемось назад, то ми побачимо, на пастці є тут вулики вертикального типу, що являють собою двокорпусні. Ну і от, наприклад, тут є вулик ось цей, ось такий. Тут серед різних оцих систем у господаря, очевидно, цікавило його випробування. Тут уже вулики багатокорпусні пішли праворуч від стежечки. Отже, людина, мабуть, хотіла трошки поекспериментувати і подивитися, що краще. Але треба відзначити, що кожний вулик дозволяє застосувати той чи інший напрямок технології. Якщо ми говоримо зараз, і з цієї книжки будете ви читати, чи в інших вичитуєте, комплексне використання бджіл, тобто одержати більше різної продукції. В різні роки це може бути щось одне більше, інше щось більше, іншої назви, то тут вулик може бути підійде для тої чи іншої системи. В цілому американська система в Австралії, в Аргентині, в цілому ряді інших країн вертикальний тип, він дозволив розробити механізми, такі засоби, що можна запустити машини, і вони будуть працювати і полегшувати роботу, і одержувати мед, не торкаючись рамки. Все робиться цими корпусами, цілі групи рамок виходять на лінію для розпечатування, розпечатані рамки йдуть на медогонку і вставляються для того, щоб відкачати без участі рук людини, все автоматично. Але українське бджільництво розвивалося в частині вдосконалення житла бджіл з самого початку 20 століття, коли вже були вулики різні. На Галичині були такі вулики, що на зразок Прокоповича не зверху відкривали і рамки вибирали, а збоку, в боковій стінці вулика лежака, ну, наприклад, десь хоч би натиснути кнопочку і для прикладу показати, ось тут бокова стіночка, вона була такою, що як втулка у Прокоповича, і витягувати рамки набік. Ну, це все було на такому рівні невисокої продуктивності, і воно відійшло. Є в історії такі галицького типу вулики, інші. А от чому саме з'явився вулик лежак на 20 рамок? На основі дадановського вулика, де квадрат 450 і 450 в інший бік. Як не поміряєте, той квадратної форми вулик Дадана Блата, він був на 12 рамок. Коли порахувати 12 рамок, товщина стільника разом із середостінням в середньому 25 максимум, плюс 12 вуличка, це ви знаєте, в один шар бджоли і в другий шар бджоли по 6 мм, 12. І оце разом 37, на одну рамку 37, 37, і коли 12 по 37, то це буде 450 з маленьким простором збоку, там дощечка вставляється, що можна її буде поставити
перегородити частинку. А в другому напрямі це буде рамка 435 від стінки 7,5, 435 і ще 7,5. Разом 15 і 435 рамка. 450. Отже, очевидно, це просто отакий збіг обставин, розрахунок на певної величини рамку, що ми бачили. Вона достатньо містка, в ній зараз, якщо наповнення меду буде, в середньому 3,6 кілограма меду в стільнику, наповнення, коли медозбір, десь трошки менше, то буде 3 кілограми, добре, коли ми відкачимо і 2,5. І таким чином вулик оцей уже був відомий. А в Росії були журнали російською мовою, в Україні нічого майже не видавалося до часів Андріяшева. Українською мовою вже після 1900-го, де-не-де в Україні з'являлися українською мовою підручники. А прості селяни що знали? Одну мову ніхто не знав, яка та англійська, які там і російської мови на селі не чули. Так от, ще Прокопович дбав про те, аби видати українською мовою підручник для людей простих, котрі знають, можуть прочитати, грамоти навчити їх, і все він ще вчив такими, знаєте, словесно або значками якимись там вулики позначали. І от завдяки тому, що була досить широка пропаганда вулика Дадана Блата, журнали на всю Російську імперію йшли і почали їх виготовляти, поширились вони по Україні, а тут наші вчені і практики Корженевський, тут Ващенко, тут Андріяшев, ну, експериментували і підходили трішечки по-іншому. Вони були прихильниками, щоб вулик був ось відкритий, вулик-лежак. І можна було застосувати якусь таку систему, що не потребувала великої кількості. І от Ващенко Василь Федосійович, він запропонував вулик своєї конструкції. Ось з боку рамку ми показуємо вулика Ващенка. Вона в основі має 330. А вгорі 410, ось так, 410, а внизу 330. Це ширша, ніж рамка Дадана Блата, повернута, як це зробили для конструкції вулика українського. От була отака, 435 рамка, а потім прихильники і Андріяшев. І Корабльов тут побачив, працюючи в Умані, знаменита людина, відомий. Вони сказали, що оскільки вулик і гніздо бджолине все ж таки краще, коли рамка має не низько-широку форму, а вузько-високу. Ну не сказати, що вузько занадто, але коли оцінював Василь Антонович Нестервоцький після навчання у Корабльова в Умані бджільництву і потім викладав, там вже в Умані помічником був, потім його послали в Харків, він в училищі в землеробському читав бджільництво, потім його призначили з 22-го року в Голосіїво, там велика пасіка, 400 дуплянок з бджолами і 400 порожніх дуплянок на Голосіївській пасці, котра є зараз базою нашої кафедри. Ну, у нас такої кількості бджолиних сімей немає, а тоді було 400 живих бджолиних сімей, роїлися в порожні дуплянки, частину потім під осінь забирали весь мед, знищували. І от він, оцінюючи на Голосіївській пасіці, одним із перших завдань вирішуючи проблему, який же вулик кращий?
А сьогодні ви всі знаєте, які були кращі. Та ще до цих пір експериментується. Кожний думає, а може я ще щось добавлю і ще щось зроблю, то може якийсь ще буде краще. Але ми маємо зважено подивитися, якої форми рамка, якого розміру вулик в цілому, я потім потрошки на це питання дам відповідь, будуть потрібними у нашому господарюванні. Перш за все, спрямування ось цього вулика Ващенко, отут на Київщині, в оцих місцях, де він тут працював, він готував сім'ї з весни, нарощував таким чином, щоб вони підготувалися до взятку в літній час. Це була липа в лісах і на полях гречки багато сіяли. То от під взяток з липи і гречки він оцей вулик, так сказати, запропонував. І разом вулик, форма рамки, тип медозбору, метод пасічникування, як підготувати, як не допустити до роїння або взяти рідь штучно і з невеликими затратами праці цей догляд вести. Це дозволяло на той час кілька сот бджолиних сімей, добра пасіка, обслуговувати і мати успіх. І він розробив і конструкцію вулика, і метод пасічникування. Метод Ващенка, він описується і з часів Шимановського, котрий викладав тут, і метод Ващенка в системі всіх десятків методів пасічникування описаний. Пасічники цим користуються. Але він являє собою цінність у тому, що, як я вже підходив до цього питання, Нестервоцький, коли його праці, так сказати, уважно вичитати,